Всім добрий день. Хочу вам зняти коротеньке відео, які мінеральні добрива даю під картоплю. Нарешті ми вже добралися до садіння картоплі. Будемо вже всі спати спокійно, картопля буде посаджена. Значить, які саглі добрива даю? Я даю перегній і мінералку. Добрив в ідеалі було б ще дати попіл, але попіл у нас тільки тримаємо для цибулі, для грядок, для помідорів, перцю, баклажанів. Така цінна таке добриво, тому на картоплю йому не попадає. Що даю під картоплю? Обов'язково. Так, під посадку картоплі. Обов'язково даю суперфосфат. Суперфосфат вношу і осінню, і весною. Осінню за зиму суперфосфат, фосфор перетвориться, стане доступний зараз картоплі, коли вона почне тільки вегетувати, ну, почне рости. Почне вегетацію, почне рости. Зараз ношу фосфор, коли при посадці. Через 2 місяці фосфор теж буде переробитися ґрунтовими бактеріями, і він буде картопля саме нарощувати новий врожай, буде достаток фосфору. Чому важливо дати суперфосфат? Суперфосфат важливо дати, бо фосфору може бути мало в різних гноях, перегноях, навіть я перегній вношу, там фосфору в різних гноях, перегноях дуже мала кількість. І картопля, якщо буде страдати від недостатку фосфору, це розвиток кореневої системи, розвиток нового врожаю, врожаю картоплі не буде. Тому важливо дуже дати фосфор, щоб був достаток фосфору картоплі. В суперфосфаті, значить, крім фосфору, ще є кальцій, дуже важливий. Якщо буде недостаток кальцію, то картопля, не тільки помідори від недостатку кальцію хворіють, а й картопля. І сірка, 32 сірки. Сірка важлива для засвоєння азоту. І якщо ще кальцій важливий, якщо ґрунти кислі у вас, або слабокислі, то кальцій обов'язково треба вносити. Так, це суперфосфат. Ще я вношу калій-маг. Або по-старому калій-магнезій. Чого калій-магнезій? Калій-магнезій, до речі, в 2 варіантах щось в мене вже попався. От, є в таких гранулках, це краще вносити. І в мене ще от старий є просто пісочком. Він курить, і цей пісок погано вносити. Він курить, погано вносити. Що я роблю? Я додаю до нього мокрий пісочок. Змішую його з мокрим піском. І тоді гарно вносити. Чому важливо калій-магнезій дати? Бо картопля одна з тих культур, що саме більше виносить калію з землі. Буде недостаток калію, картоплі врожаю не буде. Чому я вибираю калій-магнезій, а не калій-сульфат або хлористий калій? Бо калій-сульфат – дороге добриво. Калій-хлористий не люблю, бо там хлор. І калій-магнезій – оце добро на природній основі. На природній основі це, і крім того, воно має магній, теж дуже важливий мікроелемент. Без магнію картопля одна з тих культур, яка страдає на недостаток магнію. Без магнію відповідає за покращий фотосинтез картоплі. Фотосинтез – це живлення, і тому, відповідно, впливає на кількість урожаю. Крім того, калій-магнезій є бор, йод, манган, цинк і мідь. Теж дуже важливі мікроелементи. Отакі мінеральні добрива. Зараз кажуть, що там мінералка, там що хімією. Дивіться, якщо в нас от в селі було земля як чорна, як галка, і гній ложився пластами, ніхто ніякої мінералки навіть ніколи не носив під картоплю. І картопля була прекрасна. А тут у нас земля на дачі суглиниста, навізна, різна земля. Якщо не дати і перегною, і мінеральних добрив, то можна зразу сіяти траву і навіть не гратися, нічого не садити. От таке відео. Дякую вам за увагу. Садіть всі картопельку. Гарних вам врожаїв картоплі. Мирного неба.